Слава Ісусу Христу! Роздум на тему «Коли звертаюсь я до Бога». Є в народі в нас промова. Як тривога, так до Бога. А як добре, так без Бога, бо на все у нас знемога. В церкву важко зранку встати, а там ще й відстояти. Дома Боже Слово маю, десь собі і прочитаю. Так і день за днем минає, і часу не вистачає, і Біблія на полиці порохами припадає, бо усі ми у турботах, у клопотах, у роботах, і, мабуть, ждемо тривогу, щоб вітати славу Богу. Тож задумаймось всі нині, коли ще живемо в мирі. Я і ти шукаєм Бога, а чи ждем, коли прийде тривога.